Гаджети насторожі родимок. За давнім повір'ям говорять, чим їх більше, тим більше щастя. Та далеко не всі коричневі плямки пророкують солодке життя. Деякі з них – провісники небезпечних хвороб шкіри. Як вчасно розпізнати загрозливі родимки і запобігти їм? Та як у цьому допоможе власний смартфон, розповість наша Ніколь Савченко. Дніпрянці Карині 20. Каже, родимки ніколи не бентежили. Вони для дівчини мають символічне значення, розповідає Карина. У мене родимок, я думаю, середньо, як у всіх людей. Переважно 20 штук максимум. Вони мене ніколи не хвилювали, до лікаря через них не зверталася. Тільки одна з них для мене дуже особлива. Це та, яку ви бачите над губою. Мама, коли була мною вагітна, малювала там собі родинку звичайним косметичним олівцем, бо дуже її там хотіла. Я народилася вже з нею. Отак от. Симпатична і важлива. Та головне, що безпечна. Аби впевнитися у цьому, ми з Кариною вирушили до лікаря. У дерматолога дівчина вперше у житті. Це дерматоскоп. Він дозволяє мені розглянути невус родимку на великому збільшенні і впевнитись, що все в нас гаразд. Ця родимка у вас з народження? Так. Так, вона не змінювалась. Ні. Добре. На руках подивимось. Це все доброякісні новоутворення. З цього боку також є. Так. Вам рекомендуються планові огляди один раз на рік. І не лише Карині, а й всім, хто посяткований коричневими плямками або ж мовою медицини – невусами. А якщо запідозрили недобре, з візитом до лікаря краще не зволікати. Якщо ви помічаєте зміну, різку зміну кольору, мабуть, вона була, а потім її частини її не стало. Ви приділяєте цьому увагу і замічаєте, що звертаєте увагу, що вона є, але вона змінила колір. Оце дуже важливо. Її границі. Серед перших дзвіночків також різка зміна розміру родимки, асиметричність плямок, виникнення на них кірок чи подразнень, крові. А стежити за родимками допоможуть спеціальні застосунки. Вони різні за дизайном можуть бути, різні за функціоналом. Приблизно так він виглядає. Фотографуємо, завантажуємо. Да? Тут дерматоскопічне зображення завантажено було. І відмічаємо, де знаходиться. І система нам оцінює. І система накопичує ці зображення. Потім через декілька місяців можна порівняти і отримати інформацію. Та користуватися такими застосунками треба з розумом. Відразу не ставити собі смертельні діагнози та не впадати в паніку. Застосунок – помічник лікаря, і не більше, говорить дерматологиня. Та й не всі, на перший погляд, лячні родимки віщують хворобу. Наприклад, голубий невус, він отримав свою назву за рахунок того, що він має голубий кольор. Або такий трохи блакитний. Да? Є, скажімо, в нас такі родимки, як галоневус або невусетана. Це коли по центру ми бачимо коричневу таку вузлик, да, як звикли бачити родимку. А по периферії на кордоні бачимо таке біле кільце. І це все нормальні невуси. В нормі у людини може бути до сотні родимок. З ними народжуються або вони з'являються впродовж життя. Спершу всі вони нешкідливі. Аби такими і залишалися, треба дотримуватися простих правил. Лікарі радять відстежувати ультрафіолетовий індекс, і якщо він стає більше 3, потрібно захищатися. Наприклад, в Дніпрі 27 градусів і ультрафіолетовий індекс помірний, він порівнюється 5. А ще не засмагати з 10 ранку до 16, не контактувати з токсичними речовинами та час від часу спостерігати за станом своїх плямок щастя. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».